Всім привіт! Мене звати Леся, і ви завітали на мій кулінарний канал Tasty Week. Сьогодні приготуємо запечену картоплю з м'ясом. 600 грамів філейки свинини нарізаємо соломкою. Форму змащуємо олією. Викладаємо нарізане м'ясо. Солимо та перчимо. На пакеті з майонезом відрізаємо кутик і робимо на м'ясі легеньку сіточку з майонезу. Одну невелику цибулину нарізаємо дрібним кубиком. Викладаємо рівномірно на м'ясо. Одне яблуко чистимо від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо дрібним кубиком. Теж рівномірно викладаємо у форму. Чотири великі картоплини потрібно нарізати тонкою соломкою, щоб під час запікання картопля швидко приготувалася. Викладаємо по всій формі. Зі спецій я використовую суміш спецій до картоплі та сіль. І наостанок ще раз робимо тонку сіточку з майонезу. Зверху накриваємо фольгою. Піч нагріваємо до 180 градусів, запікаємо 50 хвилин. Через 50 хвилин знімаємо фольгу і знову ставимо форму у піч ще на 15 хвилин. Запечена картопля з м'ясом готова. Зверху можна посипати зеленню. У мене подрібна петрушка. Всім смачного! Дякую за ваш перегляд і до зустрічі на Tasty Week!